Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про ще один корисний девайс від компанії Ajax. Блок живлення на 12 або 24 вольтів, який дозволить вашій системі охорони працювати без постійного електроживлення значно довше. Цей девайс дозволить вам підключити лазерне живлення для ваших Ajax гаджетів. Пристрій вузькоспеціалізований, але в деяких випадках без нього ніяк не обійтись. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secure. Приємного перегляду! З кожним роком системи безпеки вдосконалюються та розвиваються. З'являються нові гаджети, які дозволяють охороняти ті об'єкти, які раніше охороняти було, м'яко кажучи, доволі проблемно. Наприклад, будівлі з відсутнім електропостачанням, автофургони чи складські приміщення. Блок живлення дає змогу під'єднати Ajax Hub чи ретранслятор до низьковольтного джерела живлення. Це забезпечує професійний захист об'єкта на довгі роки. Відсутність електрики більше не проблема. І охоронна система захистить не тільки від злочинців, але й виявить пожежу, зупинить потоп та зафіксує, хто перебуває на об'єкті. Він встановлюється в корпус хаба, замінюючи попередньо встановлений блок живлення на 110-230 вольтів. Серед продуктів Ajax є три моделі Power Supply Unit на 6 вольтів, 12 та 12-24 вольти. Відповідно, різні пристрої потребують різних блоків живлення. Також більше не проблема забезпечити охорону складських приміщень, де немає живлення чи воно нестабільне. Наприклад, до Hub Hybrid можна під'єднати 12-вольтний акумулятор ємністю до 9 ампер-годин без додаткових блоків живлення. З таким акумулятором Hub здатен живити систему з 30 дотовими пристроями до 60 годин. З блоком живлення PSU тепер можна захистити не тільки нерухомість, але й автофургони, фури чи вантажівки. Достатньо під'єднати хаб до автомобільного акумулятора та встановити SIM-карту. І система безпеки вирушає у поїздку разом із водієм. У більшості випадків хаб споживає менше ніж 100 мА, тож стандартного автомобільного акумулятора без підзарядки вистачить на 1-2 місяці. Деякі транспортні компанії вже використовують такі моделі охорони. З блоком живлення система безпеки стає набагато автономнішою. Спосіб нескладний і доволі бюджетний. А обрати та замовити цей блок живлення та інші товари для системи безпеки ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!